Які з тими, хто зараз там обраний, так долучаємо до нашої розмови народного депутата восьмого скликання Сергія Лещенка. Пане Сергію, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір, радий вас чути. Навзаєм. От говоримо про санкції, які запровадили Сполучені Штати Америки, санкції візові. Говоримо про те, що унеможливлюють ці заходи в'їзд Ігоря Коломойського, членів його родини на територію Сполучених Штатів Америки. Ви в своєму блозі говорите, що це певна така червона картка, яка є сигналом для інших країн, але це все це окремо від фінансових санкцій, які були покладені, і до можливого кримінального переслідування, яке готується. Як вам здається, якою може бути відповідь Коломойського не стільки стосовно Сполучених Штатів, тому що неспівмірні дійсно габарити людей, які протистоять інституції на у цьому такому конфлікті заочному, а Коломойського і держави Україна, Коломойського і Зеленського? Як вам бачиться, якою може бути відповідь Коломойського? Ну, я думаю, зараз він буде сидіти тихше води, нижче трави, розуміючи, що в нього складна ситуація, але тільки або відчує трохи більше сили, або відчує слабкість влади, то він нанесе удар у відповідь. На сьогоднішній день він значно послаблений, адже його позбавили ключової людини у фракції «Слуга народу». На цю ключову людину наклали американські фінансові санкції, а на нього, на самого, накладено санкції політичні. Тобто, ви, до речі, дуже слушно поставили питання, чому різні санкції? Тому що санкції на Дубінського – це санкції за конкретні порушення американських законів і за конкретну загрозу американській національній безпеці, втручання в американські вибори. Тому тут Міністерство фінансів накладало санкції згідно з указом президента Америки. А на Коломойського накладено санкції за його, скажімо, загальну поведінку. Йому навіть не треба було порушувати американські закони, просто його постать визнана американською державою як людини, яка є небезпечною, яка є токсичною. І на нього наклали санкції разом з ним, наприклад, місяцями раніше наклали санкції на одного з різників в Сальвадорі, який влаштовував там криваві розправи. До цього були з Ямайки група людей, які вчиняли теж такі, ну, майже геноцид. До цього був компанія специфічна там в Коломойського. Китайська там спецслужба, яка розправу над віруючими Фалунгунь влаштовувала. Тобто ці люди не порушували американські закони, але вони є небезпечними з точки зору загального гуманних, скажімо, цінностей. І вони тепер Коломойський в їхньому дію закону, який передбачає, або ви порушуєте права людини, або ви займаєтесь корупцією. Тому на вас накладають такі санкції. І санкції фактично роблять цих людей такими ізгоями в цивілізованому світі. Фактично це за собою тягне такі наслідки, але юридично, наприклад, фінансових санкцій за цим немає. Але з іншого боку, коли, наприклад, Коломойський піде в банк, то банк запитає його, чи у вас немає проблем в Америці, він буде змушений сказати, що на нього є такі санкції, і деякі банки можуть відмовити йому в обслуговуванні, він не пройде комплаєнс, який є необхідний перед відкриттям рахунків. Тому, я думаю, ситуація буде врухатися в тому ключі, що він буде накопичувати певні сили для удару у відповідь всередині України, щоб українська влада рахувалася з ним, для того, щоб в момент, наприклад, коли почнеться кримінальне переслідування або в Україні, або в Америці, щоб вийти сухим з води. В певний момент Америка може висунути йому вже кримінальні обвинувачення, це інша взагалі третя історія, і тоді постане питання про його екстрадицію. І він має бути переконаний, що Україна його не видасть, для цього він має тримати в заручниках певні політичні інституції, правоохоронні органи і так далі. Тому, думаю, найближчим часом він буде накопичувати сили для удару від. Якщо команда президента Зеленського буде активно підтримувати ці санкції, будуть запроваджені подібні ж обмеження, або будуть зроблені дії, які вкладаються от в цілому в цей напрямок, як вам здається, наскільки ймовірним в такому випадку є шлях Коломойського у формі виведення частини депутатів, з якими його пов'язують, з числа фракції «Слуга народу» у Верховній Раді? Розумієте, це як ядерна зброя, яку ти можеш використати лише один раз. Якщо він їх виведе, це вже назад шляху немає. Ти їх назад не заведеш. Це означає, що якщо він виводить, він оголошує війну президенту, він оголошує війну правлячому монобільшості, він переходить в формат опозиції, за великим рахунком, людини, яка створює перешкоди владі. І після цього назад шляху немає, і відповідно на нього
З усієї суворості закону, я думаю, обрушиться вже українська правоохоронна система. Тому він може цим шантажувати, може розганяти хвилі інформаційні, можливо, якийсь депутат там вийде навіть з фракції, гучно грюкнувши дверима. Але поки що ми не бачимо такого активності. Наприклад, Дубінський на останньому тижні він створив міжфракційне об'єднання на своє ім'я, і туди вступило лише 3 депутати «Слуги народу» з групи Коломойського, але всього 3. І насправді це не має жодних наслідків, тому що міжфракційне об'єднання якраз можна мільйон разів створювати і мільйон туди разів вступати. От тут так, немає... пам'ятаємо його слова, коли де він закликав своїх колег не виходити з фракції. Тому це означає, що Коломойський може цим шантажувати, але якщо він таки виведе депутатів, це червона лінія, яку він перетне, і це значить, що він не переходить в режим прямого шантажу і має тоді отримати повні наслідки за прямої атаки. А от стосовно кримінального переслідування в Україні, пане Ігоре, як вам здається, наскільки це взагалі реалістичний шлях? Ну, мені здається, що він мало реалістичний, тому що Зеленський справді розуміє, що Ігор Валерійович дуже багато знає про нинішню владу і тому не буде ризикувати. З іншого боку, маємо чітко розуміти, що те, що почав Зеленський значно жорсткіше діяти по відношенню до п'ятої колони, до олігархів, це наслідок зміни президента Сполучених Штатів. Каталізатором, безперечно, виступило от його особисте питання до президента Байдена, чому ми не в НАТО. Я думаю, що йому дуже добре пояснили, чому Зеленському не телефонує президент Байден і чому ми не в НАТО. Але санкцій проти Медведчука виявилося недостатньо, тому що відсутні кримінальні справи проти Медведчука. Так, канали закрили, так, інформаційний ресурс прикрито, але немає поки що кримінальних проваджень ні проти народних депутатів, які мали би ініціювати Венедиктова у парламенті, ні проти їхніх дружин. Це означає, що Зеленський зробив на півкрок. Історія з Коломойським, вона абсолютно з тої ж опери. Тому що для Сполучених Штатів Коломойський, безперечно, є злочинцем. І, до речі, давайте не забувати, що один з активів Коломойського, здається, це був готель у Клівленді, уже реалізований. Тому що бізнес-центри, готель там, здається, уже реалізований. Тому що Коломойський вів злочинну фінансову діяльність. Для Сполучених Штатів, ця санкція, яку озвучив пан Блінкен, вона абсолютно нікчемна. Мені здається, що це сигнал Зеленському. От наступний крок тепер має зробити Зеленський. І Зеленського дуже складна ситуація. Бо він розуміє, що без жорстких санкцій по відношенню до Коломойського стосунків зі Сполученими Штатами він не налагодить. І Україна точно не наблизиться ні до НАТО, ні навіть до дзвінка пана Байдена, якого так мріє побачити президент, наприклад, на День Незалежності. Тому, коли ми говоримо про те, що Зеленський має боротися з олігархами, ми маємо говорити і про кримінальні справи, які треба порушити проти Коломойського, але давайте не забувати і про інших олігархів, тому що сьогодні у нас інший фаворит. Рінат Ахметов, який повністю контролює і значну частину депутатів у Верховній Раді, і уряд, який, ще раз нагадаємо, це уряд Зеленського, хоч там і прем'єром сидить Шмигаль, почули, наближений до Ахметова. Тому, коли ми говоримо про деолігархізацію, ми маємо говорити, що ця влада має боротися не лише з колишнім і нинішнім партнером Коломойським, але й всіма іншими, які вже домовилися і працюють на власну кишеню. А пане Сергію, аби вас відпустити, на останок питання, ми тут до цього дискутували про роль Петра Порошенка, президента у житті Ігоря Коломойського. Ну, дискусія була, більше Порошенко боровся з Коломойським, чи навпаки, скажімо так, мав якусь участь у відбудові його впливу, згадували і про призначення на посаду голови ОДА на Дніпропетрівщині, власне, що і лягло в основу запровадження цих санкцій США, там же йдеться про ймовірну причетність до великої значної корупції саме у час його перебування на посаді губернатора області. Як вам здається, яка роль Петра Порошенка в цих процесах? Ну, Порошенко, він дуже вдалий, скажімо, приклад того, як діє безпринципова політика, і він з одного боку Медведчука називає ворогом, а потім виявляється, що Медведчук з ним мав повний погодженість всіх дій, і нафтопровід отримав свої руки теж за часів Порошенка. Наприклад, днями Борис Колєсніков дав теж дуже сенсаційну заяву в ефірі одного з каналів, де сказав, що Петра Порошенка, вибачте, п'ята точка вся в засосах від Бойка і Льовочкіна, які теж
з ним повністю координували свої дії за часів президентства. Тому в випадку з Коломойським Порошенко і Коломойський перебували повністю в погоджених діях, аж поки не побили горщики, да, м'яко кажучи так. А до того, як вони їх побили, то Порошенко не звертав уваги на той безпреділ, який чинився, коли технічну нафту викачували з українських трубопроводів, як ця технічна нафта потім зберігалася на потужностях Коломойського, і українська держава платила за це зберігання, як ця технічна нафта потім зникла, і з неї зробили потім нафтопродукти, які продали. Відома історія, як захоплювали Укрнафту, і це теж тривалий час нікого не турбувало, а там навіть дивіденди не виплачувалися кілька років, внаслідок чого український бюджет втратив частину грошей, бо дивіденди були зафіксовані в гривні, а курс гривні за цей час втричі знецінився, і відповідно Коломойський заплатив не там, грубо кажучи, не 100 мільйонів доларів, а 30 мільйонів доларів. Тобто в 3 рази менше суму зекономив за рахунок тільки курсової різниці. Тому таких прикладів багато. Я думаю, що Порошенко в випадку з Коломойським пройшов всі стадії їхньої співпраці. Від спочатку дружніх відносин, потім нейтральних, до антагонізму. А на сьогоднішній день, ви пам'ятаєте, навіть була спроба Порошенка зайти в акціонерний капітал каналу 1+1. Про це сам Сурків сказав, Коломойський казали, коли вони пропонували, точніше, він пропонував в них викупити частку в 1+1, щоб впливати на виборах на цей телеканал. Але Коломойський виявився більш, мені здається, менш договороздатний, більш радикальний і не пішов на те, на що пішли Ахметов, який створив Роттердам Плюс разом з Порошенками. Вони ділили цей напрямок. Як Медведчук, який створив дизельний трубопровід, як Фірташ з Бойком, які теж створювали монополію на ринку хімічних добрив і допомагали один одному в цій ситуації. А Коломойський був більш принциповий, напевно, відносно Порошенка, і тому на сьогоднішній день Порошенка до Коломойського, скажімо, більше козирів на користь того, що він негативно до нього ставиться. Але якщо ми подивимося історію їхніх відносин, то вона переживала навіть романтичний період взаємної підтримки і такі медові.